Оберіть товар. Покладіть товар на пакувальну зону. У вас є бонусна карта. Скануйте бонусну карту. Скануйте бонусну карту. Оберіть спосіб оплати. Вставте картку в банківський термінал і виконайте вказівки на екрані. Візьміть товари. Не забудьте касовий чек. Візьміть товар. Перебувати на вулиці та громадських місцях, переміщатися без перевозки транспортом або пішки. Виходити можна, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Обережно, двері зачиняються. Опять стоит.